Так, місто Тернопіль, Тернопіль хаб нове життя. Значить, дивіться, яка у нас лента получилась. Гляньте, я вам покажу. Это все чеки, наших посылок, потому что мы отправили, это 23 направления посылок больше. Гляньте, сейчас мы их все будем приклеивать на специальный журнал звіту. Нова почта вже уехала, но вы должны бачить эту неимоверной длины ленту. Гля, яка вона. Дівчата от її вдвоєм тримають. Но ми дуже задоволені, нам дуже було не просто ці посилки збирати. Збирали ми їх 2 чи 3 дня, уже не помню, все нам щось мешало. Тому ми все це зробили, делаем, значит, всех, кому мы обещали, всем отправили, слава Богу, никого не забыли. Всех, так сказать, все должны остаться довольны, и хлопцы, и наши переселенцы. Одним словом, ми працюємо для вас, ми працюємо на перемогу. Слава Україні! Героям слава! І наші дівчата передають, як завжди, привіт. Наташа. Краматорську, Альона, Херсон. І я Рубіжна. Слава Україні, героям слава!